Вітаю, в ефірі програми «Час діяти». Олімпійський карнавал у Бразилії завершився. Україна, хоча ігри і не провалила, але виступила дещо скромніше, аніж попередні роки, в попередніх змаганнях. Дехто називає цю Олімпіаду у Бразилії найбільш корумпованою і нечесною. Багато приводів для обурення було в українців, коли їх засуджували, не давали заслужених медалей, але були приводи для радості, зокрема і для Львова. Передостанній день змагань наш весляр Тарас Міщук у парі з Дмитром Янчуком на дистанції 1000 метрів у каное вибороли бронзову медаль. В Україну повернуться веслярі в четвер, а сьогодні гостем нашої студії є президент Федерації веслування Львівщини та віце-президент Федерації каное України Володимир Милін. Доброго дня. Доброго дня. Ви вже встигли поспілкуватися з Тарасом? Що він розповідав? Усвідомив, що він призер Олімпіади вже? Ні, з Тарасом не вдалося поспілкуватися. Спілкувалися тільки з тренером, з Миколою Мацапорою, який готував, власне, до Олімпіади. І з хлопцями ще не вдалося. Будемо спілкуватися вже в четвер. А що тренер розповідав? Як хлопці після того? Хлопці чути, що задоволені, тренер задоволений. Звичайно, трошки не попали в вітер, не наш був. Могли би ще краще виступити, але по голосу тренера чути, що добре, задоволені, тому що все-таки медаль – це є дуже серйозно. Тим паче, в 21 рік здобути бронзу Олімпіади – це, напевно, дуже круто, ще в такому важкому виді спорту, як веслування. Ну, в нас були хлопці і молодші, здобували, навіть самий Михайло Славінський, 18 років був срібним призером Олімпійських ігор, але ну, 21 рік – це є початок розквіту. Так хлопці самі говорили, що це є початок їхнього розквіту в великому-великому спорті. Незважаючи на такий вік, це ж фактично вони вчорашні юніори, дуже стрімко вони увірвалися, якби в еліту, в дорослу еліту, веслування. Завдяки, ну, чому? Ви знаєте, якось в них пройшло безболісно. Дійсно, є спортсмени, які боляче переходять з юніорського в дорослий спорт. В нас навіть навмисне придумані, зроблені змагання для молоді до 23 років, де хлопці були вже чемпіонами світу, але якось в них так безболісно перейшло. Вони минулого року вже перемогли на чемпіонаті Європи, на етапах Кубку світу, того року заявили себе, тобто хлопці вірвалися в еліту світового веслування, не дивлячись, що вони молоді. Давайте згадаємо Тараса Міщука. Він все-таки родом є з Рівненщини, але він вже досить давно у Львові. Якби майже починав зі шляху, як починалося, як він сюди потрапив, чи було видно у нього задатки ці зразу? Так що дійсно, Тарас з міста Дубного на Рівненщині, перший тренер Олександр Павлюк. Заслуга, що він знайшов такого хлопця взагалі. А до Львова він потрапив, напевно, заслуга нашого тренера Веслярика Володимира Івановича Деця. Він його побачив, він його знайшов, він його запросив сюди в училище. В училищі його тренував Михайло Пацюрко. Зараз його тренує Роман Бонс і Андрій Павлюк. Отак пішло, не знаю, чи бачив Павлюк колись в ньому чемпіона. Але мені здається, що Володимир Іванович Дець, власне, має такі, якісь таке відчуття, отакі відчуття великого спортсмена, що він бачить тих хлопців, що він їх запрошує до Львова, він тут львівських виховує. Тобто людина фахівець в своїй справі. І такий, от я думаю, що все-таки дякуючи йому, що він до Львова взяв Тараса, і ми маємо сьогодні такі здобутки, тому що, чому я можу таке стверджувати, Веслярик 10 років поспіль, учні Веслярика привозять з чемпіонатів світу і Європи медаль. 10 років поспіль. Мається на увазі з юніорських, з молодіжних, з дорослих. Кожен рік є медаліст. Нарешті ми дочекалися медаліста Олімпійських ігор. Останній раз у нас був Михайло Славінський. Далекий 92-й рік. 92-й рік. Скільки ми 24 роки ми не мали медалі на Олімпійських іграх. Слава Богу, сьогодні маємо. Хлопці не відразу потрапили у фінал, їм довелося все-таки через півфінальне сито ще проходити, але там вони досить впевнено перемогли у півфіналі. І це їм дозволило стартувати у фіналі вже не на крайній воді, десь всередині. Наскільки це важливо? Це важливо, тому що вітер для нас є важливий. Лівий, правий, зустрічний, попутній. От в фіналі був сильний, дуже зустрічний вітер. Наші хлопці легенькі. Якби був попутній, ми б могли розраховувати на медаль вищого ґатунку, може навіть і золоту. Не знаємо, як ситуація складеться, тому що німці досить важкі. І вони могли би, ну, не за вітром їм би було важче, нашим за вітром набагато легше.
Я думаю, що все-таки хлопці там зіграла тактична боротьба, тому що тренер дивився, попалися бразильці в попередньому заїзді. Тобто, чи потрібно було викладатися на сіл і витрачати сил, може би виграли, а яка різниця? Ну, вони подивилися, що добре. Тобто їм треба розкатати, їм треба прокатати ще одну тисячу, розігрітися. І я думаю, що все там було під контролем тренера, так що тренер Микола Іванович Мацапура, сам з Полтавщини, з Комсомольська, сьогодні вже Горішні Плавні. Класний тренер, високого рівня. Я думаю, що він все бачив. Він хлопців вивів минулого року на чемпіонат Європи, вони стали золотими медалістами. Я думаю, тепер вони правильно працювали. В фіналі, я так розумію, через цей зустрічний вітер старт не вдався трохи хлопцям, але потім вони надолужили такий, що саме головне на останніх метрах таки зуміли перегнати росіян і угорців. І такі. Що було найважливіше, так, що було найважливіше, що ми були кращими від тих країн. В Угорщині, до речі, досить веслування на високому рівні, і в Угорщині взагалі веслування спорт номер один в країні. Тобто там вся країна практично працює на веслування. Нам вдалося перемогти угорців, за Росію навіть не хочу говорити зараз. В хлопців ще така є тактика проходження. Вони роблять старт потужний, потім трошки відпускають через середину і дуже сильний в них фініш. В них фініш ми так побачили і на чемпіонатах Європи, і на етапах Кубка світу, що фініш вони йдуть найсильніше. Я думаю, що старт їм не вдався тільки через потужний зустрічний вітер. Я спілкувався з Миколою Івановичем, каже, просто шалений вітер був на старті. Досить важко було їм стартанути. Ну, веслування на цій Олімпіаді в нас стало одним з найкращих все-таки наших видів. Маємо ще й золото Юрія Чебіна. Там взагалі історія цікава була. Спочатку організатори помилилися, навіть фінал його не писали, що він здобув місце в фіналі. А тут фінал, восьма вода і фантастичний просто фініш день випередив Дем'яненка. Знаєте, така не трагікомедія, але щось таке було надзвичайно цікаве, тому що не всі це знають, але коли Юрій Чебан сфінішував третім в попередньому заїзді, його був кращий час. Там так, по два чоловіка попадають в фінал з півфіналу і два третіх місця. Організатори помилилися. Все-таки змагання дуже великі, і я думаю, що просто серед організаторів було кілька нефахівців. Ну, не може сама Міжнародна федерація каної охопити такий великий об'єм роботи, тому десь були просто помилки, чи в програмі помилка, чи, ну, не знаю як. І Юра давав коментар Чебан, що він, побачивши, то був трошки розгублений, шокований, як то так, ніби мало все проходити, тут він в фіналі Б. Рятуватися не було як. Ну і хто читав, хто дивився його коментар, в нас на сайті Федерації каної України дуже шикарне відео є, де він розповідає ті моменти, що йому прийшлося написати самостійно протест. Цей протест розглянули і вже через півтора години вони нікуди не їхали з каналу. Кажуть, що там досить проблематично було на канал добиратися. Мінімум півтора години треба було їхати до Олімпійського селища. І він півтора години, вже всі поїхали, а вони ще з тренером Павла Алтухова, до речі, не з головним тренером збірної команди, в нас там досить є проблема, а з тренером Павла Алтухова залишилися і чекали до кінця, поки їм вже дадуть протоколи, що він в фіналі А. Ну, а фінал ви бачили самі. Височайший, таке слово, найвищий професіоналізм, коли він попав в стартову ловушку, так дивили, на великому екрані дивилися. І коли він попадав ready, set, і та мілісекунда він попав в ловушку якраз так, щоб вийшов, вилетів зі старту. Ну, а потім фініш ви бачили всі. Це було щось таке надзвичайно фантастичне. Ми просто надзвичайно тішилися. Тому що, знаєте, Юрій Чебан, от я його вважаю еталоном спортсмена, українського, еталоном українського спортсмена. Як людина порядний, як спортсмен, великий спортсмен, вміє налаштуватися, не зважаючи ні на що. Все-таки всі схильні, що він виграв зараз головою, навіть не фізично. Фізично приблизно всі одинакові. Хто переможе, то хто буде міцніший.
і він от своєю головою виграв. Плюс патріот, великий патріот. Його золота медаль в 15-му році в Москві, коли він кричав «Слава Україні!» і грав гімн України, піднімався прапор. І тепер він, ну, в нього там ціла родина. Там мама волонтером зараз в АТО. Їздить хлопцям нашим, бійцям, АТО допомагає. Мама олімпійського, дворазового олімпійського чемпіона. Їй то треба, їй то не треба. Можна було би сказати, дайте собі спокій. Одеса, хто би там думав, настільки така сім'я, великий респект. Хлопця ставлю в приклад всім, абсолютно всім. В фіналі він, до речі, випередив теж колишнього екс-українця, який зараз Азербайджан представляє, Дем'яненка. І не тільки Дем'янко, зараз багато спортсменів, як і в веслуванні, в інших спорту, представляють інші країни. І тренерів, до речі, дуже багато. Ледь не в кожному виді спорту у нас по кілька українців, які готують ледь не чемпіонів Олімпійських ігор. Чому так? Ну, нема місця. Один олімпійський чемпіон, одна людина від країни стартує в фіналі, ну, стартує на Олімпійських іграх. На Олімпійських іграх з веслування у нас стартувало, збірна України була 8 чоловік, а загалом було чоловік 20 українців. В фіналі з Юрієм Чебаном, крім Валентина Дем'яненка, ще стартував Андрій Крайтор, який за Росію стартував, який був 5-й чи 6-й, вже навіть не пам'ятаю, хлопчина з Херсона. Хлопчина з Херсона. Не поміщає Україна всіх великих. Ну, не тільки не поміщає, наскільки ми зараз бачимо, взагалі спорт в Україні щоразу то більш у скрутному становищі стає. Навіть самі спортсмени зізнаються, що та підготовка, яка в них, яка можливість, матеріальна частина, там база, а яка в інших країнах, це просто космос. Ми як з іншої планети, якоїсь печерної держави зараз підходимо. Але тому, можливо, знаєте, зараз і результати трошки зменшує медалі, ну важко боротися, коли... Знаєте, на нас можна говорити, що нам так зле, чи нам так добре. Нас можна говорити, що в нас зараз війна в країні, не всі гроші йдуть на спорт. При тому, що, знаєте, хлопці в таких умовах готувалися, так само десь все-таки психологічна підготовка, психологічний тиск. Є, що в нас в країні війна, а їм треба готуватися, їм треба виїжджати за кордон, їм навіть їхати в ту саму Росію на чемпіонат Європи, світу, де завойовувати ті самі ліцензії. Тобто є питання психологічного характеру. Якщо брати фінансування, ми завжди хочемо, щоб в нас було більше. У нас не було найгірше. Мається на увазі, на сьогоднішній стан у нас не було найгірше. Але оце відношення до спорту, знаєте, от не боюся того слова, таке враження, що хтось хоче знищити спорт. Просто, тупо хоче знищити спорт. І все. На корню відрізати. Є, не знаю, в міністерство... Ну, ніби свідомі люди всі працюють, але є моменти, коли просто жах. З тими самими ДЮСШ. Так, як можна вони зараз хочуть... придумати, щоб закрити ДЮСШ, відкрити клубну систему? Ну, клубна система... Це хто буде? Діти мажорів, депутатів, чиновників? Клубна система повинна йти за економікою. Не попереду економіки, Трену, а за економіку. Зараз не дозволить нормальна людина здавати дитину в клуб, де треба платити поратні клуби гроші. А згадайте, я не можу згадати зараз хоча б одного спортсмена відомого, який би був сином якогось мажора, чи депутата, чи чиновника, чи урядовця. У нас веслування точно нема того. У нас веслування точно нема. Не можу зараз ніде згадати. У нас веслування нема, тому що... А так ми просто б'ють протячий спорт. Взагалі не думають, яке враження дійсно хочуть знищити, вбити абсолютно український спорт. Мало нам біди, ми все прекрасно в державі, давайте ще спорт. Оце найбільше болить. Якщо ми не схаменемося, якщо ми, я не знаю, чи може піднімати вже, може вже пора було підняти громадськість, і я думаю, що ми то будемо робити. І, знаєте, тішить, що наше от управління спорту на чолі з Юрієм Анатолійовичем Майбородою має ото бачення правильне, що повинно бути клуби, хай будуть клуби, нехай розвиваються і клуби, хто їм не дає, розвивайте клуби. Але дитячо-юнацький спорт повинна держава забезпечити. Ми залишимось, не дай Бог, тьфу-тьфу, ми можемо залишитися без здорового населення взагалі. Та й без здорових дітей. Та й до того, що прийдуть два китайці з палочками, вже на цю країну. Буде мати надію, що такого, так, такого нема, не буде. Але ну, держава на сьогоднішній день, от навіть не держава, а хтось з тих чиновників хоче просто розрушити систему, просто розвалити систему. Як з матеріальною частиною веслування? Бо, наприклад, ті ж вітрильники казали, що вони поїхали на Олімпіаду навіть без інвентаря, без дошки, що організатори їм надавали, вони навіть не мали з чим їхати. Не знаю, як в них. В нас не є найгірша ситуація. Знаєте, в нас от навіть Юрія Чебана бачили човен. Так? Цей човен йому зробила фірма-виробник.
все працює останні роки так складається, що ми дуже багато працюємо просто на домовленостях. Нема грошей. В нас збірна України, я не пам'ятаю, коли купувала човни для збірників. Я не пам'ятаю, коли. 4 роки, як мінімум, точно ні. Ну, на олімпійський цикл човни не купувалися. Ну, я, в принципі, в керівництві федерації, я знаю, про що я говорю, так? Не було. Може, до того, коли я ще не був там при владі, може, щось і купували, але тих човнів нема. Тобто зараз на якихось домовленостях Тарас Міщук з Янчуком, новеньке НЕЛО, також на домовленостях, де вони гроші взяли? Понашкребли. Держава їм не купувала. Міністерство не купувало човни. І виходимо з тих ситуацій, там домовилися, там зробили, там прокрутили. І люди мають, слава Богу, човни тільки от на таких от якихось своїх коштах, на своїх грошах, на своїх. Отак комбінуємо, постійно комбінуємо. І така ситуація в цілій Україні. Якщо говоримо за дитячо-юнацький спорт, Львівщина є серед лідерів по забезпеченню. Одеса, Полтава, Львів, Дніпро, Київ десь трошки вже зараз, от останній рік-два виїхав. А решта всі області дуже проблематично. Дуже проблематично. Як ставиться держава до того, як ставиться, як вони починають, чи треба, чи не треба їм, ну, дітям човни, забезпечення. Дуже місцями є області, в яких просто катастрофічна ситуація. Сумно в нас в Україні, і сумно було спостерігати на Олімпіаді за деякими видами спорту, за суддівством, де тягнули росіян за вуха. Росіяни взагалі могли не поїхати на Олімпіаду, не потрапити туди через ті відомі допінг-скандали і все. А їх реально тягнули за вуха. Невже їх так чи бояться, чи настільки все росіяни там купили, настільки все корумповано. Подивимося, художня гімнастика. І наскільки має бути образливою нам і іспанцям у групових правах, наприклад. Росіяни кілька разів втрачають предмет. Ті виступають майже ідеально. Оцінка в росіян на бал чи на піввище. Все рівно головне, що вони на перше місце вийшли. В синхронному плаванні те ж саме. Україна виступила просто прекрасно. Ідеальна дівчатка програма просто, складна. Дівчатка супер. Четверте місце. Бо, наскільки мені відомо, говорять та кулуарах приватних розмовах, я знаю, що в таких видах спорту, де є оцінки, суб'єктивних видах спорту, наперед уже всі визначені призові місця і розкуплені, навіть називали на цій Олімпіаді суми 370 тисяч, ясно, не гривень, медаль коштувала. Наскільки це можливо дійсно таке припустити? Мені важко оцінювати, важко сказати про інші види спорту. Слава Богу, в нас веслування такого нема, тому що в нас так став. І ти їдеш сам, тобі ніхто не заважає, тебе ніхто не притримує, тобі секундомір працює одинаково для всіх, відео видно. Тобто в нас такий, знаєте, вид спорту цікавий тим, що все залежить від тебе. Все залежить від тебе. Ясно, погодні умови, але в принципі погодні умови десь для всіх. Трошки може бути в одиночці в каної гірше, тому що правий вітер, лівий вітер. От Павлу Алтухову не повезло, якби був його вітер, призи би були 100% його. Як саме ж подивимося на ту ж греко-римську боротьбу, де нас Жана Белонюка просто вбили. А як може судити фінальну зустріч грузин, який живе в Росії, проти грузина, який має російське зараз громадянство, судити зустріч? Розумієте, от таке, якщо ми говоримо за політику, хоча ніби кажуть, спорт поза політикою, вже нема спорту поза політикою. Спорт є чисто політика, тому що ми представляємо, спортсмени представляють Україну на міжнародному рівні. Все рівно це є політика. Хто себе як веде, хто що говорить. Росію бояться, її просто бояться. Її бояться в цілому світі, але не бояться всі. Частина боїться. Частина куплена, ну, куплена, просто куплена. А частина не хоче, а частина, може, десь і пригрозили. Можуть погрожувати. Тобто, якщо так дивлячись, ми можемо десь так думати чи говорити, що оця Олімпіада, відображення тих суб'єктивних спортивних результатів, вона десь віддзеркалює відношення до України на міжнародному рівні. Ну, мені не знаю, чи віддзеркалює. Я вам скажу, за великим рахунком, от в Європі і в світі мало хто знає, що в нас проблеми, що в нас війна. Все-таки будемо сподіватися, що Україну буде сприймати належно і міжнародному рівні, і оцінювати правильно і в спорті, і всюди. Якщо у нас не будуть медалі. Нас сприймати як команду якусь печерну з кам'яного віку. Нас так само бояться, бо в нас дуже сильні спортсмени, в нас надзвичайно сильні спортсмени. Надалі будуть бояться, побачимося.